Шановні колеги депутати, я хочу вам нагадати слова Симона Петлюри: держава понад партії, нація понад класи. Питання національної безпеки України – це не питання політики, це питання виживання української держави в глобальному світі третього тисячоліття. Треба розуміти ті реалії, в яких ми сьогодні перебуваємо. Сподіватись на те, що хтось захистить українців, якщо ми самі себе не захистимо, це треба бути наївними і сліпими, як новонароджені котята. Захист української держави, захист українського суверенітету, відновлення територіальної цілісності і миру в нашій державі – це справа українського народу. І це не тому, що так пише українська конституція, а тому, що українське серце підказує це кожному, хто любить, дбає і хоче жити в нашій найкращій країні. Тому команда Радикальної партії голосуватиме за цей законопроект, але водночас треба сказати, відповідно до статті 16 Конституції України є таке поняття, як екологічна безпека. Стаття 17 Конституції України встановлює економічну безпеку. Додайте хвилину. Але можна закінчити. Ну що це таке? Ми говоримо про ключові, стратегічні, визначальні речі, ви даєте хвилину. Ви ні про що, по півдня говорите про скасування електронного декларування грантожерам. Коли йдеться про відновлення територіальної цілісності, про захист життя людей, про повернення переселенців додому, про те, щоб люди повернули свої домівки, ви даєте одну хвилину. Неправильно. Тому ми вважаємо, що законопроект має бути дуже суттєво доопрацьований, тому що національна безпека – це не лише військова безпека, продовольча, екологічна, енергетична, інформаційна і цілий ряд інших безпек. Ну і ключове, треба розуміти, що для того, щоб вижити, для того, щоб перемогти, нам надзвичайно важливо міжнародний фронт підтримки, щоб усі наші лідери і європейські… 30 секунд. І американські, і європейські лідери повинні розуміти одну прописну істину. Українці захищають не лише себе. Українці захищають мир у Європі. Ми хочемо, щоб відновився мир. Щоб українські 2 мільйони людей повернулись до нашого Донецька і Луганська. Ми хочемо зупинити російську агресію. Ми добиваємося після звільнення України. Ми повинні докласти зусиль до звільнення Придністров'я, до звільнення грузинських окупованих територій, до припинення всіх військових конфліктів. Дякую.